Ви знаєте, я, напевно, буду трошки більш оптимістичний і не до кінця погоджуся з колегами про те, що ми програємо інформаційну війну, про те, що все так зле і все так погано. Знаєте, коли ми ще декілька років тому, я маю на увазі свободівці, до Революції Гідності, для прикладу, вітались один з одним «Слава Україні», на нас дивилися, ну, як на трохи якихось таких диваків. Зараз це офіційне привітання в лавах Збройних сил України. Коли фракція «Свободи» в Львівській міській раді ініціювала заборону комуністичної партії, на нас дивилися так само, як на якихось диваків. Ну як так? Це ж політична діяльність, ви, мовляв, не можете перешкоджати і так далі. Коли ми говорили про те, що Росія – це одвічний ворог України, і ніяких стосунків дипломатичних нас з ними не може бути, багато хто тоді вважав, ну про що ж ви говорите, це ж братній народ, вони бувають різні, ну і оця вся риторика. Але не так багато пройшло часу, і всі ці тези стали більш ніж актуальними. Я пам'ятаю, як в 90-ті роки галичани масово валили пам'ятники Леніну. Я пам'ятаю, коли впав пам'ятник Леніну в Києві, коли нам, так само свободівцям, закидали навіть деякі лідери Майдану, мовляв, про те, що це так само провокація. І ви знаєте, оця вся ситуація, яка відбувається з так званою бандеризацією, є абсолютно логічним і правильним продовженням прагнення українців до своєї незалежної країни. Тому що символ незалежної України, яка готова давати здачу, якраз і є Степан Бандера. Тому я маю оптимістичні погляди. Я переконаний, що бандеризація України – це шлях до успіху. Я переконаний, що правдива історія України може нас об'єднати і зробити нас виключно сильніше. Ви знаєте, американська політика відрізняється від української дуже сильно. Ми не звикли до того, що політики несуть відповідальність за свої слова і про те, що справи доводяться до кінця. Я нагадаю, що Байден заявив і навів докази про втручання Росії в вибори в Сполучених Штатах Америки. А втручання такого роду є величезним злочином в свідомості американців проти їхньої держави. І той, хто це сказав, повинен довести цю справу до кінця. І саме в цьому контексті Байден займає надагресивну позицію. Тому що вони заявили про те, що в них є докази, що особисто Путін втручався в їхні вибори. І я переконаний, що президент Сполучених Штатів не просто так говорить ці заяви. Я переконаний, що в них є план дій, які би передбачали в кінцевому результаті перемогу. Я так само хотів би звернути увагу, шановне товариство, на цей факт, що дійсно в нас позиція президента міняється виключно до позиції президента Сполучених Штатів Америки. Він дуже часто розгортає свою діяльність в абсолютно протилежному напрямку. Ми ж пам'ятаємо, як він на розмові з Трампом розказує, як він його обожнює, як він в нього вчився. Тепер виявляється абсолютно зворотня є реакція. Але, попри то, ми повинні розуміти, що ми повинні відповідати в першу чергу самі за себе. І в
першу чергу ми повинні демонструвати боротьбу за нашу державу, боротьбу з олігархами, боротьбу за побудову нашої країни, а не чекати, щоб це зробила Америка. Бо станом на зараз виглядає так, що Сполучені Штати Америки роблять більше для України, чим офіційна влада в самій Україні. На жаль. Насправді, ми проводили багато нарад, з'ясовували ситуацію. В першу чергу, то, що може зробити міська рада, міська влада. Це питання стосовно ліжкомісць. І ми з'ясували, що, ну, м'яко кажучи, львівська влада не готова до цієї фази, яка зараз наступила. Спрочно були прийняті термінові рішення, і всі там максимально шукали додаткові вільні ліжкомісця. Я єдине, що я не хочу нікого лякати, але я вам скажу, що ситуація з ліжкомісцями і головне з тими, хто організовує їх остаткування, вона є далеко не оптимістичною. Тому я би, чесно кажучи, в першу чергу надіявся на власне сумління, на власний розум. Тому що розраховувати на те, що влада зможе реалізувати велику кількість додаткових ліжкомісць, я би не став. Ліжка ліжками, а має бути персонал, який за цими буде доглядати хворими. Має а бути, не тільки персонал, мають бути кисневі апарати. Та. Цей персонал має бути відповідно навчений. Має проводитись дуже багато правильних кроків. На жаль, не всі ті кроки були правильні. І зараз дійсно не місце і не час розбиратися, хто призвів до тої ситуації. Але час, ну, в першу чергу, шанувати себе. Я сам перехворів коронавірусом. Повірте, ті, хто ще не перехворів, нічого доброго навіть в легкій формі нема. Тим більше ускладнення і оцей після коронавірусний синдром оновлення триває не один день, тиждень і місяць. Тому, якщо хтось має змогу вакцинуватися, не вірте в ті, знаєте, системи змов, я не знаю, якісь там внедряння чіпів через уколи, про всесвітню змову, знищення планети і так далі. Насправді, якщо є можливість вакцинуватися, то все ж таки вакцинуйтесь. Плюс до того, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Плюс до того, слухайте в першу чергу лікарів. Ви знаєте, я як дивлюся на ситуацію, яка відбувається в нас з тим, скільки шахраїв намагаються подати своє бачення там недостовірності чи неправдивості інформації стосовно вакцинування. Там мільйони переглядів на Ютубі збирають там відеоролики, де говорять про всесвітню змову, про те, що вакцина призведе до якоїсь... У нас є активіст у Львові, який вривається в лікарні. У нас є активіст у Львові, ціла партія є у Львові. Це все, звичайно, дуже добре. Але це не має жодного відношення до адекватної реакції на ту біду. Якщо хтось вірить, що... Не знаю, сотні тисяч лікарів змовилися, щоб заразити нас додатково якимись там вірусними хворобами, і щоб ми повмирали. Ну, звичайно, є такі люди. Але такою псевдонаукою ми можемо призвести до того, що посіємо зерно сумніву тим людям, які би мали вакцинуватися, що в свою чергу призведе до зараження їх і їхніх близьких. Тому мусимо бути розумними,
мусимо довіряти в першу чергу лікарям нашим і медикам. Ви знаєте, це я коли правда. Дивлюся, коли агітують за вакцину, люди, які, коли виходить хірург, і він не зміг спасти людське життя, і проситься, чуть не на колінах, люди, вакцинуйтеся, шануйте своє здоров'я. Синютка. І паралельно я бачу ідіотів, які кричать про всесвітню змову, які кричать про чіпування якесь через глюкозу. Ну, я розумію, що це, можливо, переконливо звучить для якоїсь категорії населення, але люди, тут немає ніякої політики, тут є життя і здоров'я наших близьких. Тому я думаю, що якраз в тому питанні ми мусимо бути всі одностайними. Почули.